Вітаю вас і глядачів вашого чудового телеканалу. Спасибі. Пане Костянтине, ми хочемо від вас, безумовно, дізнатися про те, яка ситуація на Запорізькому напрямку, тому що інформації про цей відтинок фронту дуже багато різної. Кажуть, що російські окупанти стягують туди все можливе для того, аби оборонятися, для того, аби підготуватися активно і збудувати там різні фортифікаційні споруди. І, в принципі, кажуть, вони там ідуть в глуху оборону. Як вам сьогодні видається ця ситуація на вашому відтинку фронту, на вашому напрямку? До чого готується ворог? Ну, ситуація насправді не дуже чудова. Ситуація тривожна і напружена. Ворог не припиняє артилерійські обстріли, а деякі громади обстрілює так, що чутно навіть в обласному центрі, застосовуючи різне озброєння, перед тим проводячи авіарозвідку, і періодично є у нас загроза і ракетних обстрілів, тому що постійно окупанти проводять розвідку, намагаючись з'ясувати, де знаходиться наша протиповітряна і протиракетна оборона. Тому, користуючись прямим ефіром, закликаю запорожців і жителів всіх громад на підконтрольній території не ігнорувати повітряні тривоги, тому що ворог дуже підступний. Стосовно того, що вони йдуть в оборону глуху, це, ну, я би не сказав, що вони там прямо в таку упорату глуху оборону йдуть, але готуються до нашого контрнаступу. Ми вже неодноразово з вами говорили, що різноманітні фортифікаційні і захисні споруди вони зводять і залучають до цього примусову працю цивільних заручників, а також буквально на цьому тижні для підняття бойового духу своїх підрозділів вони привезли сюди московських так званих воєнкорів, цих пропагандистів, які тут гастролюють, знімають всяку нісенітницю і, типу, розповідають росіянам, які розташовані тут, що там нібито велика Росія їх підтримує, що там, ну, якби всю цю галіматю, маячню, але насправді вони приїхали сюди, щоб підняти бойовий дух окупаційних військ. А що там, все так погано з їхнім духом моральним? Моральний дух, да, вони ж, справа в тому, що нещодавно, ну як, може, пару тижнів пробували йти в атаки, купу трупів у них, купу техніки наші напалили. Крім того, дуже активно працює підпілля. Крайній тиждень бавовна не вщухає в низці громади. І, крім того, є полювання на колаборантів. І став, ну, не тільки колаборантів, а й ставленників російської окупаційної адміністрації і росіяни після кожної вдалої партизанської акції посилюють репресивний режим, понатикали купу блокпостів на тимчасово окупованих територіях. Причому, ну, знаєте, ну, російський маразм, у них деякі блокпости збудовані за етнічним територіальним принципом, тобто там стоять чмобіки з якоїсь певної території. Наприклад, от Башкортостану є такий один з блокпостів на тимчасово окупованій території, який проявляє повністю російський маразм. Там башкіри, вони блокпост облаштували у вигляді своєї юрти, при цьому вони мусульмані, а всередині юрти висять православні прапори. Ну, ви жартуєте зараз, чи так направду є? Це направду є, ми бачили особисто, якби, ну, це просто російський маразм абсолютно, який, знаєте, як то кажуть, сову на глобус натягують. Ну, вони ж, я ж кажу, це якби, але це як-то минутка юмора, але насправді репресивний цей контрольний режим вони значно посилили, і якби цей полюють активно на партизанів, підпільників і використовують різноманітні уловки для того, щоб висікати, де є представники підпілля, якби, ну, і це пов'язано в тому числі, іноді запускають український пропускають український мобільний зв'язок, інтернет, намагаючись таким чином висікти, хто ним користується, де що, хто може перехопити просто. Перехопити, і це ж я і раніше розповідав в вашому ефірі, що вони іноді запускають таку тему, що вони нібито там чи виходять з якоїсь території, чи покидають для того, щоб населення почало проявляти, наприклад, там свої проукраїнські наміри або ще щось, а потім вони висікають таких людей. Буває, що там, наприклад, оголошують
в одному місці будуть проводити обшуки, а йдуть в інше. Тобто, ну, в плані контррозвідувального діяльності вони далеко не будуть, і там працюють спеціалісти. Тому треба, я ж кажу, що дуже, ну, якби, хоч ми і ржом над ними, над російськими солдатами, але спецура, оця Росгвардія, ФСБ там працює доволі таки грамотно. Скажіть, а як багато вагнерівців? Тому що казали, що вони, зокрема, якась частина тих, хто вижила, їх вдалося перекинути на запорізький напрямок. Я про вагнерівців. Да? З кого сьогодні основний оцей бойовий кулак, основний гарнізон російської армії складається на вашому напрямку? Дивіться. Чи є якась еліта, скажімо, да, умовно, якісь морпіхи, десантники? Я в чергове підкреслюю, що озвучую тільки те, що бачили наші хлопці. Вагнерівців на наших ділянках ми не бачили, тому без коментарів залишаю цю тему. Хто є кадрова російська армія, підрозділи морської піхоти є, мотострілки є, артилеристи є, це представники різних частин і з різних територій, зокрема, тут є підрозділи, у яких постійне місце дислокації, це Амурська область, Приморський край, Калінінград, Ленінградська область. Але водночас, пане Костянтине, оці от блокпости, деякі з них сформовані за територіальним принципом. Тобто навіть впирається в те, що чмобіки або представники певних військових підрозділів з якихось територій Росії заходять і займають, грубо кажучи, ті чи інші позиції. Скажіть, пане Константине, от ми говоримо про те, що вони активно готуються до оборони, будують там фортифікаційні споруди. Ну, але коли направду, наскільки вони нашим танкам можуть ускладнити рух? Попри те, що вони може там якось неякісно встановлені, неякісно зроблені, але я так розумію, що їх багато. Наскільки це, ну, доставить нам таких незручностей? Ну, дивіться, так як у них оборона ешелонована в декілька рядів, це 100% створить незручності. По-друге, у нас ж дуже багато територій так усіяно різними мінами і тими снарядами артилерійськими, які не розірвалися. Але все буде залежати від вправності і майстерності українських військових. Я неодноразово це підкреслював, що яку б нам не давали техніку, яка б вона класна не була, вона стає смертоносною дієвою зброєю проти росіян лише в умілих руках українських військових. Ще розкажіть мені про ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції з того, що вам відомо. Ми чули і зустрічали в засобах масової інформації про те, що росіянам, вони, очевидно, готуються все-таки до відступу, тому що маркують, щоб вкрасти цінного на Запорізькій атомній електростанції. Кажуть, що та техніка, яка там є найдорожча, найцінніша, якось спеціально ними помаркована, ну, для того, щоб елементарно намародерити, вкрасти і відвести, очевидно, на свої болота. Безпекова ситуація. Наскільки вона напружена, наскільки вона критична і контрольована, що важливо? Єдине можу сказати, що кадровий голод росіян змушує брати, це вже говорили, різних людей незрозумілих. Це створює найбільшу небезпеку. Те, що вони перетворили на військову базу, так. Те, що вони постійно обстрілюють певні виробничі потужності і з території цих виробничих потужностей влаштовують обстріли. Це правда, провокуючи, щоб зі сторони українських захисників йшли обстріли. Ну, а стосовно таких от останніх їхніх дій, можу вам розповісти, що влаштували вони під телекамери виставку автомобільної техніки, нібито яку їм привезли і подарували з Росії. Це пожежна техніка для потреб атомної станції. Насправді це українські пожежні машини, де вони на швидкоруч синій ізолентою перемотали автомобільні номери, щоб не кидалося в очі, що це автомобільна техніка на українських державних автомобільних номерах. А стосовно красти, ну, ще Степан Бандера казав, що росіяни вміють лише дві речі робити – брехати і красти, красти і брехати. Пройшло скільки років після загибелі Степана Бандери, а нічого не змінилося в ідеології, свідомості русських ванік, там, мішек. Не зміниться, очевидно. Спасибі вам величезне, пане Константине, що ви доєдналися. Раді вас вітати і бачити були в нашому етері. Константин Денисов, боєць Легіону Свобода, був з нами на зв'язку. Спасибі. Рухаємось.